Закрили ланцюгом і підпалили. Так, у черговий раз відреагувала громада міста на чолі із самообороною на бездіяльність Івано-Франківської міліції. Активісти знову протестували проти нового призначення, а також проти нереагувань на видимі злочини. Подробиці у сюжеті. Під Івано-Франківською міліцією знову палала шина. Народна самооборона вкотре не погоджується з новопризначенням начальника ОМВС. Кажуть, що ігнорування думки громади передує фальсифікації виборів. Київ пробує призначити своїх представників на посаду начальників ОМВС області. Наскільки нам відомо, начальника ОМВС вони вже не призначають, вони хочуть призначити тимчасово виконуючого обов'язки для того, щоб провести вибори. Ну, наскільки я розумію, це все зв'язано з виборами, і скоріше всього Київ хоче сфальсифікувати вибори. Народна самооборона дала працівникам міліції 2 тижні часу, щоб призначити на посаду начальника місцевого. Цей термін минув. Активісти вже тепер не вимагають пояснень, а погрожують рішучими діями. Представники ж міліції кажуть, що вони безсилі. Я, будучи на одній посаді, стану і буду вимагати міністра, дайте мені начальника чи що? Ні ті лейтенанти, ні ті капітани, майори, сержанти, які зараз знаходяться тут, в цьому приміщенні, в інших приміщеннях райвідділу, не приймають рішення щодо призначення керівника. Являємося заручниками той самої ситуації, розумієте? Досить терпіти свавілля влади, так каже самооборона. На народ плюють, просувають свої особисті або партійні інтереси, рішають все за гроші. Доки ми будемо терпіти свавілля влади, починається це все з міліції. Активісти дали Олександру Вакуленку 20 хвилин, аби зв'язатися з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим і доповісти позицію самооборони. Через певний час Вакуленко доносить до громади усну відповідь. Після виборів зібрати в міністерстві нову комісію, на яку можуть бути подані всі бажаючі кандидати від Івано-Франківської області, яких будуть комісія кадрового міністерства буде розглядати, і попросили велике прохання для того, щоб ми спільно могли провести з вами вибори, забезпечити правопорядок в цій ситуації, яка на даний час складається. Однак відповідь громаду не задовольнила, і вони заблокували двері ланцюгом, забарикадували шинами, після чого підпалили. Але щоб не псувати державне майно, згоріла тільки одна шина, причому на дорозі. Самооборонівці також пригрозили наступного дня заблокувати всі районні відділи міліції. Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко, новини телеканал «Раї».